Вийшов трейлер української гри Метро. Я відкрив коментарі під трейлером нової Метро 2039, я навіть не здивувався. Ні краплі. Там усе по класиці. Русофобія, політика, ігру зіпсували, без русского язика это не Метро. Українська студія випускає гру під час війни, але у хлопчиків за поребриком сталася істерика, бо їм, бачите, не завезли озвучку. Ну поплач. Вмощуйтесь зручніше, сьогодні ми будемо занурюватися не в тунелі метрополітену, а в тунелі їхньої свідомості. І повірте, там набагато темніше і страшніше, ніж у Лігви Чорних. Поїхали. Я залишуся в цьому відосі. Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Став лайк, підписка і не забувай про наших спонсорів із GoGoCase. Переходимо до відоса після невеликої, але дуже корисної рекламної паузи. Кейси CS2 по-людськи. Українська платформа створена фанатами CS2. Реальні скіни, не віртуальні призи. Миттєві відкриття кейсів без лагів. Зрозумілий інтерфейс, зайшов і граєш. Чесна система без мутних схем. І не залишить тебе з нічим. Бонуси для моїх підписників: вводь промокод OneGames і отримуй плюс 30% до депозиту при поповненні. $1 безкоштовно при авторизації. Хочеш перевірити платформу без ризику? Посилання залишу в описі. Залітай, відкривай і дивись, що випаде саме тобі. Сьогодні ми читаємо коментарі під трейлером українського Метро. Читаємо першого генія. Користувач з ніком VHarm пише: Метро в Москве и России без русской локализации – это просто идиотский маршрут. Ага, дуже ідіотський маршрут. Тобто бігати від мутантів розміром з автобус – це нормально. Аномалії, які спопиляють тебе за секунду в грі – це база. Але от те, що головний герой не скаже «йокерний бабайт» російською, а англійською, то це вже все. Руйнування лора. Тобто гра винна, що реальність така, яка в принципі не дозволяє нормально розробникам використовувати язик, де і по суті він розробникам особливо і не потрібен, тому що він зараз зашкварений. Саме очевидно чому. А ось і мій улюблений тип коментаторів. Мамкін інвестор, я їх називаю. Вони кажуть, що раді принципу не будуть купувати гру за те, що там немає руської озвучки, бо, як то кажуть, для ком'юніті це дополнительний бюджет, і це, звісно, не повага к русскому ком'юніті. І я такий думаю, яка ж втрата для розробників. Все, студія 4Games прямо зараз оголошує про банкротство. Вася з Саратова не дасть їм свої 2000 фублів з обідів. Чувак, про яку повагу ти говориш? Який додатковий бюджет? Ваша країна сама себе відрізала від світового ринку. Ви ігри купуєте через турецькі акаунти з танцями з бубном або качаєте взагалі з торрентів. А тепер вимагаєте до себе поваги? Логіка просто вийшла з чату, де і по суті вона тупорила. Ну по факту вона тупорила. Ти хочеш гру, ти хочеш в неї русську локалізацію, але ти не говориш про той факт, чому по суті цієї локалізації нема і чому розробники, звісно, від неї відмовляються. Ти серйозно? Дивіться, це ж насправді не хейт гри як такої. Це їхня захисна реакція на реальність, по суті. Люди просто не можуть прийняти той факт, що світ змінився. Вони застрягли у своєму манія-світі, де все ще 2013 рік, де українські студії роблять для них контент їхньою мовою, бо ми ж браття, це просто бізнес, як раніше казали. Вони дивляться трейлер, бачать знайомі декорації, але розуміють, що ця гра більше не для них і не про них. Вона проти них, і вона для них, по суті, чужа. Світ змінився. Ігри теж. Адаптуйся або плач у коментарях на Ютубі. Ну поплач. Вони обрали друге, тому що, по суті, нічого іншого і нормального, адекватного обрати вони, як то кажуть, не можуть. Ой, як зручно! Давайте раз і назавжди закриємо тему з локалізацією, тому що навіть при Сталкері не було настільки величезної, там була реально величезна кількість росіян, які писали про локалізацію, чому нет язика і так далі, але під цим трейлером Метро, як будто реально вони деградірували ще більш на рівень нижче, і коментарі, по суті, не змінювалися. Чесно, я відкрив трейлер під саме на каналі PlayStation, і там тупо одні й ті ж самі коментарі. Тому в цьому ролику я зайду ще на форуми. Отак. Коротше, давайте прочитаємо коментаря від чела з ніком Колесніков. Я так понимаю, что в Москве говорят только на английском языке, и что и на таком плохом английском. Ні, чувак, в Москві зараз все більше говорять китайською або корейською, але розробники вирішили не ускладнювати західним гравцям життя і залишили, по суті, англійську, на якій розмовляє фактично весь світ.
Руської локалізації від розробників більше не буде. Київська студія це заявила сама. І це не якась там зрада, не змова рептилоїдів із там якоїсь планети Нібіру. Це прямий наслідок. Ігри не існують у вакуумі. 4Game – українська студія, і якщо ви цього не знали або пропустили це роками раніше, то зараз вони, по суті, дали вам таку змогу це зрозуміти. І розробники зараз буквально сидять під обстрілами або взагалі воюють на фронті. Ти серйозно думаєш, що вони будуть витрачати ресурси, час, гроші на озвучку для країни, яка їх вбиває? Ви там зовсім зв'язок з реальністю втратили. Ну, це максимально тупорилі коментарі, чесно. Я ще б зрозумів під сталкером, хоча їх там було також досить багато, знову ж таки, подивіться цей відос, але не настільки багато, як під метро. Ну, чесно, це просто якийсь треш. Ось, а тепер десерт. Погнали шукати русофобію в коментарях. Читаємо. Главний герой українець, який типу повертається в метро, щоб вбити Хантера, який в метро создав рейх. Тупа повістка, каже ось цей чувак, і йому рве кришу розробникам саме через ось цю типу українську пропаганду. Сюжет переписали після початку війни, і звісно, русофобія стала дуже жорстока саме в грі. Ну поплач. Які ж ви нещасні. Коли тобі не подобається сюжет, це не русофобія. Це просто історія, яка б'є тебе по хворому місцю, бо ти впізнаєш у ній себе і свою країну. Повістка? Який рейх переписали? Генії, четвертий рейх і фашисти-мутанти в московському метро були ще в першій книзі саме Дмитра Глуховського, яка вийшла 20 років тому. І, до речі, деяка там із частин метро саме по ній і писалася. Але тоді вам це подобалося, ви грали за Артема і стріляли у фашистів у грі на станції Пушкінській. А тепер раптом це стала повістка військова, типу пропаганда? Може тому, що автор Всесвіту метро Дмитро Глуховський у вас заочно засуджений на 8 років колонії, саме через те, що він проти війни і з 22-го року, по суті, вимовляє свою позицію відкрито. Гра показує диктатуру і божевілля, а ви дивитесь у монітори як у дзеркало і не розумієте, про що взагалі йдеться. Там ще був один інтелектуал на форумі, писав, я зайшов спеціально на форум, тому що, знову ж таки, читати ось ці коментарі було відверто скучно, одні й ті ж самі. Тому я зайшов на форум VG Times, з яким раніше нас чомусь порівнювали, хоча ми звідти не брали особо новини, ми просто брали звідти стиль новин. На мій телеграм можете підписатись, до речі. Ну так от. Ось цей чоловік писав, що типу, ну, ця гра пропитана політикою дуже сильно, і це дуже величезний, депресивний, мрачний сюжет, і зовсім немає тої атмосфери, що була в Ексодусі, в минулій частині, де всі ось ці ребята, як він їх називає, дружна команда була, і все дружили. Чел. Метро завжди була про депресивний мрачняк. Це не симулятор кемпінгу з друзями. Ексодус був радше винятком, таким ковтком свіжого, мабуть, повітря перед фіналом. А перші дві частини – це клаустрофобія, це відчай, бруд, зрада і постійне відчуття того, що людство саме себе жерло зсередини. Це не новий курс розробників, це логічне повернення, в принципі, до витоків з того, з чого починалося метро. Просто тепер цей мрачняк має цілком реальне обґрунтування. Якщо раніше на перші частини метро ми дивилися, знаєте, з боку таких, як прикола, тому що ядерна війна, що таке ядерна війна, то початок 22-го року, очевидно, змінив наш курс. І тепер ми дивимося на цю гру більш реалістичному плані. В принципі, до цього дійсно може дійти. І виживання, в принципі, в постапокаліпсисі, як в такій, в історії ядерної ось цієї війни, ось цієї проблеми, хаосі, в принципі, кажеться досить реальним. Тому очевидно, що така повістка була завжди. Просто ми її в той час, будучи малими, та й не тільки малими, а взагалі, будучи просто чуваками, які про це взагалі не шарили, були далеко від цього, не розбиралися і не помічали, що, по суті, депресняк в метро був постійним. Знаєте, я грав у всі частини метро. От якщо від Сталкера мене дійсно в свій час не дуже сильно прям я фанатів і почав дуже сильно захоплюватись Сталкером саме з 2023 року, коли дізнався про розробку нової і, в принципі, вихід другої частини, то, по суті, в метро я грав у всі частини. Я пам'ятаю свій перший спуск у тунелі метро 2033, коли я йшов, по суті, до сусіда друга, і ми разом грали на його компі в метро 2033. Це було щось неймовірне. Ми були малими челами, там була російська озвучка, але це ніяк нам не мішало. Я пам'ятаю цей звук лічильника Гейгера, коли ти панічно міняєш фільтр у протигазі. Це не просто була гра, це було дійсно відчуття і атмосфера такої приреченості, такого депресняка лютого, типу, знаєте, військового ось цього хаосу. Але, звісно, ми були малими челами, і ми не могли помітити, що в цій грі десь там просвічується щось реалістичне. І те, що я бачив в трейлері 2039 метро, це повернення до тієї самої густої, липкої атмосфери, яка
яка була раніше, коли кожен патрон на рахунку, а в темряві ховається щось набагато страшніше за мутантів, як в тому ж Сталкері, інші люди. І якщо для когось ця атмосфера тепер здається політизованою і або покритою там чимось русофобією або ще чимось, то проблема не в атмосфері і не в грі, і не в розробниках. Проблема в тому, на чиєму ви боці в реальному житті. І проблема в тому, по суті, що стало з реальним світом, що, по суті, ігри про ядерну катастрофу зараз дійсно сприймаються реалістично, і ми можемо дійсно перекласти все те, що показується в іграх, на реальну картину світу. Раніше це здавалося дивним, я пам'ятаю до сих пір, як завжди казали, типу, ігри це ж для дітей, кому це, хто грає в ці ігри взагалі, да, по історії саме. А якщо тепер подивитися в 26-му році на ігри, які створювали і створюють саме українські розробники і українські студії, то ти, ну, дійсно задаєш собі питання. А як можна було реально задавати собі таке питання раніше, що ігри не дитячі, а вони реально побудовані на якомусь реалізмі? А тепер трохи аналітики від Ванька. Знаєте, чим це все закінчиться? Ось цей коментатор Лолі Попір написав, що доходи, звісно, пойдуть на поддержку ВСУ, типу української армії. і так оно і буде. І він не розуміє, чому росіяни так сильно в захваті від українського метро. І так, чувак, і ти правий, так воно і є. І саме тому, ймовірно, за все гру на Росії просто офіційно заборонять. Роскомнадзор випустить якусь чергову дебільну постанову, назве студію 4Games екстремістською, як вже було з студією Сталкера, да? Це ж зараз просто класика для них. Будь-який стрімер на Твічі чи Ютубі, який просто запустить цю гру в РФ, ризикуватиме отримати кримінальну справу за фінансування екстремізму або дискредитації армії РФ. Тому ці ваші раді принципа не буду покупати звучать дуже смішно і максимально тошно. Вам її так не продадуть. А грати в неї ви будете потайки, закривши штори, щоб товариш майор не побачив і не настукав на вас за те, що ви граєте в українську гру і спонсоруєте цим самим українську армію. А ну давайте ще пару коментів для настрою, так чисто швиденько розносимо. Коментар від усього челіка Not Dancing. Нет русского, значит минус рэп. На це я йому особисто відповів з мого аккаунта. Я собі, блядь, в'їбав. Я думаю, ви можете почитати, бо з такими тільки так і треба розмовляти, там, по суті, нічого цікавого. Ну і останній, класичний русак, знаєте, написав ось цей чел із VG Time, знову ж таки, ось цього форума від Вадима Якимова. Дождусь русской озвучки от святых людей и спокойно спирачу игру. Просто не рухайся. Я не буду покупати. Оце класичний просто росіянин. Я би і так вкрав, бо я ніколи, по суті, за ігри не плачу. Да що таке платити за ігри, навіщо, якщо можна просто присвоїти собі чуже. Але тепер я вкраду з ідеологічних міркувань, не просто тому, що мені шкода там витрачати гроші на ігри, а просто тому, що це буде правильно. Геніально. Ну, спірать, Вадік, спірать. Тільки обережно, щоб разом з озвучкою майнер собі не встановив, а то зараз вірусів просто до жопи. Якщо відкинути жарти, чому їх так рве на шматки від простого трейлера? Гра не зрозуміло, коли вийде. Да, її анонсували, вона має вийти в грудні 26-го року, але не факт, що вона вийде в грудні 26-го року. Давайте говорити відверто. Коли світ навколо тебе кардинально не відповідає твоїй внутрішній, зліпленій телевізором картині, ти, по суті, злишся. Ти розумієш, що як це так? Вони ж думають, що вони воюють за щось нормальне, що вони за добро, а від них потроху всі відходять. Ну, абсолютно. Навіть, Дмитро Глуховський, який є росіянином, який є, і зараз переховується в Ізраїлі. Тобто вся ось ця історична тема, ігри, проекти, які будувалися на російському мові, на російських ось цих штуках. Метро в Москві грається, по суті, да, в Москві, тобто в столиці РФ. І, звісно, для них це дивно. Ти відчуваєш якийсь когнітивний дисонанс. Типу, ми ж за добро, а від нас всі відходять. Навіть такі ігри, як Метро, яке раніше було, максимально зросійщене, по факту зросійщене. А топ зросійщених ігор від українців можете подивитися в моєму окремому відосі, колись давно там його записував, рік, по-моєму, назад. Подивіться, вони звикли бути центром світу, для якого всі стараються, а тут їм вказують на двері. І найпростіше для них – це не визнати, що їхня країна робить жахливі речі, а звинуватити розробників гри в русофобії і, звісно, ютуберів із України. Це психологічний захист 5-річної дитини. Це не я поганий, це просто вони погані. Ось вони погані в тому, що ми робимо війну. А тепер давайте чесно, відкинемо весь цей політичний шлак із коментарів і подивимося на сам трейлер і моя думка взагалі про трейлер, як від такого, фаната Метро, хай буде. Назовіть мене фанатом Метро. Це просто
космос. Це неймовірно потужно. Ця графіка, ця деталізація зброї, ця темрява, яка буквально тисне на тебе через екран. Повернення до коренів, я б його так назвав, до того тваринного страху перед невідомим, коли ти боїшся зробити зайвий крок у тунелі. Оце напруга. Ось якою і має бути справжнє метро. 4Games стрибнули вище голови, і я впевнений, що це буде один з головних релізів року у світі, а не за поребриком. Якщо, звісно, гра вийде в цьому році, хоч її знову ж таки анонсували, але, ну чесно, мені здається, що в цьому році вона навряд чи вийде. Ну, а ви пишіть свої думки в коментарях, вийде вона в цьому році чи ні, як ви думаєте. Метро нарешті стала тим, чим повинна була бути всі ці роки. Вона скинула з себе баласт у вигляді спроб догодити ринку, який не вартий навіть одного полігону з цієї гри. Вона стала дорослою, жорсткою і безкомпромісною. І якщо комусь там у коментарях це не подобається, якщо комусь від цього боляче, це вже не проблема гри і розробників, і не проблема розробників і студії, і взагалі нікого. Питання до вас усіх зараз тільки одне. Ви готові спуститися в цю темряву і подивитися правді в очі, відкрити взагалі очі, чи підете писати коменти про русофобію під цим відео? Я, по суті, не буду видаляти коментарі ніякі, я ніколи їх не видаляю, ніколи їх не очищаю, тому я залишу вам, росіянам, які подивляться це відео, по суті, право на власну думку. Можете написати в коментарях, що я сказав не так, от по факту. Я дійсно почитаю і поражу з вас ідіотів. Все, дякую за перегляд. З вами був я, OneGames. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, побачимось, звісно, дуже скоро в нових відосах. І не забудьте в коментарях написати, як вам трейлер Метро. Ну, це реально щось дуже цікаве. Пока!